Yeah.
співати. Значить, перші будуть співати мужчини, а потім будуть співати дівчата і жінки. Домовились? Робимо маленьку репетицію. Просимо всіх мужчин далі встати. Зробимо репетицію, а потім будемо співати. Всі мужчини, ну піднімайтеся. Хлопці, мужчини, піднімайтеся. Слова прості і елементарні. Ну, хлопці, вставайте, що ви їм говорите? Ну. А провітрюйтеся трохи, ну, вставайте, дівчата, ну, всі, бери в руки платочки і відспіваємо нашим мужчинам. Спасибо.